Також, що безпосередньо на саміті лідери G7 будуть обговорювати посилення санкцій проти Росії і стратегію щодо війни в Україні. Також вказується, як пише видання Великої Британії, що власне Велика Британія оголосить про заборону на російські алмази та імпорт металів з Росії, включаючи мідь, алюміній і нікель. Крім того, Лондон також націлений ще на 86 осіб та компанії накласти також санкції. Знаємо, що наразі готується 11-й пакет санкцій. Чи вдасться втілити в реальність зазначене? Тому що те, що стосується алмазів, таких потужних санкцій, ну, так обходили трішки. І ось дійшли аж до 11-го пакету санкцій. Ну, тут зараз йде мова про формат G7, ми зараз чуємо заяви там Британії, можливо, це буде в форматі там декількох держав, чи навіть та навіть якщо і в форматі G7, це все-таки не вичерпний перелік. Хотілося б, напевно, щоб це було в форматі Європейського Союзу, як мінімум, інших держав, тому що ціла низка держав Європейського Союзу, яка не представлена в G7, вона насправді користується російськими ресурсами, закуповує їх, і це, звичайно, ті кошти йдуть в російський бюджет. Але те, щоб санкції посилюватиметься, це однозначно, це процес також вже незворотні. Питання тільки деталей. Тут зараз на важливий зараз етап також. Це те, яким чином зможуть виробити механізм провідні держави світу, тобто Європейський Союз, механізм щодо цього, як блокувати обходження санкцій росіянами, так звані там вторинні санкції, застосовувати проти тих третіх компаній, третіх держав, які все-таки допомагають росіянам обходити санкції. Оце зараз важливий дуже такий механізм, тому що санкції дуже сильно вдарили по російській оборонній промисловості і так далі, але за допомогою обходу їх, за допомогою третіх держав, там різноманітних фірм, механізмів, росіянам все-таки дається хоча б на якомусь там мінімальному рівні підтримувати свій військово-промисловий комплекс, ну і загалом там підтримувати потребу там в цілий низці там різних гаджетів, апаратури, не знаю, там дуже багато продукції, яка от власне приходить такими шляхами через так званий паралельний імпорт, як називають його, в Росії і так далі. Тобто, коли фактично контрабандним шляхом через інші держави вони потрапляють в Росію. Ці держави і компанії, ну, вони фактично сприяють Росії в цьому. А от щодо інших країн, я розумію, що Великобританія вийшла з Європейського Союзу, але от на G7 також присутні і Німеччина, і Франція, і Італія, власне. Чи в даному випадку можемо розраховувати на те, що Британія традиційно створює прецедент, і інші країни беруть приклад і також ведуть санкції? Ну, звичайно, Британія давно є лідером в цілій низці процесів щодо України, так позитивно далі. Зокрема, дальнобійна ракета зараз передає Британія. Так, Британія почала говорити там і про винищувачі, хоча в них там з F-16 неоднозначна ситуація, але тим не менше самі вони сприяють процесу. Тобто, звичайно, що можна очікувати, що Британія зараз задаватиме тон. І бачите, тут якби така коротка ремарка. Пригадуйте, коли Британія виходила з Європейського Союзу, дуже багато думок було в Україні, зокрема. Загалом, що це мало не там якась російська змова. Але ми тепер розуміємо, наскільки це було далекоглядним, правильним рішенням не тільки для Британії, вона здобувала суб'єктність свою геополітичну, але в тому числі і для України. Тому що ми можемо зараз уявити, якби Британія знаходилася в Європейському Союзі, наскільки б в неї були зв'язані руки по цілій низці ініціатив. Ми зрозуміємо, і далеко не так війшов процес, як він іде зараз в питанні підтримки України і зброєю, і санкційними, і так далі. Тому тут от треба, знаєте, інколи те, що виглядає на перший погляд погано, з перспективи виглядає зовсім по-іншому. А не менш важливу тему також хочу з вами обговорити. Перейдемо з міжнародних на внутрішньоукраїнські теми. 2 місяці в ізоляторі або 107 мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжний захід екс-голові Верховного суду Всеволоду Князеву, якого підозрюють в отриманні рекордного хабаря на 2,7 мільйона доларів. Про це інформує Центр протидії корупції. Прокурори клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, але зі 150 мільйонами гривень застави. Також Князева хотіли зобов'язати носити електронний браслет. Прокурор попередив, що під час обшуків
не знайшли близько 1 мільйона мічених купюр. Це був одним із аргументів, чому екс-суддю не можна відпускати на волю. Адже є ризик, якщо Князів перебуватиме на волі, то може спробувати знищити їх. Також Князеву заборонено покидати межі столиці до завершення справи. У Центрі протидії корупції припускають, що Князев не останній підозрюваний у цій справі. Деякі судді Верховного суду теж з великою долею ймовірності можуть отримати такий статус. Я ж нагадаю, що у 18 судді Верховного суду України також проводили обшуки. Сподіваємося, зовсім швидко ознайомимося із деталями. Повертаємося, Ярославе, до вас. Якось дивно пропав 1 мільйон доларів. Як таке могло статися? Це хтось привласнив собі? Чи це випадковість? Тобто з'являються якісь нові факти, які викликають зовсім неоднозначні реакції і емоції? Не знаю, треба знати якби деталі, але можливо ці гроші десь залишились в кишенях посередників, від кого, куди вони заходили, якась ж особа давала їх, так, через когось ці гроші проходили, або вдалося просто на етапі вже після їх отримання якимось чином їх позбутися отримувачу. Тому це якби питання вже там безпосередньо до слідства, нехай з'ясовують. Але сама ситуація по собі, вона має таке, знаєте, як медаль дві сторони, і хорошу, і погано, що мається на увазі. Звичайно, це ганебна ситуація, коли керівник, по суті, гілки влади окремої цілої, так попадається на такому хабарі. Ми розуміємо весь масштаб тої корупції, який в Верховному суді, попри там реформування, попри різні комісії, залучення різноманітних експертів до формування і обрання голови, там формування керівництва, але маємо таку ситуацію. З іншого боку, позитивно це те, що коли на такому рівні проводяться затримання і працюють органи антикорупційні, звичайно, в перспективі це має зменшувати корупцію, має дуже серйозно бути наукою для інших, що посада навіть такого рівня, вона не є індульгенцією від затримання, і буквально бачимо за лічені там години, навіть не добу від часу затримання, там вже практично там позбувається князя цілої низкою посад і стає рядовим суддею, а зовсім скоро, можливо, і суддею вже не буде. А людина ще буквально тиждень тому була головним суддею, по суті, в країні. Це політичне рішення, як ви вважаєте? Позбавлення всіх посад? Ні, взагалі затримання. Затримання безпосередньо. Безпосередньо, знаєте, як політичне. Тут потрібно дивитися, чи є факт. Все вказує на те, що підстави очевидні для затримання було. Таке рішення суду, так, про тримання під вартою і все інше. І коли таке рішення ухвалює Вища рада там правосуддя, 1-8, ціла низка суддів, навряд чи тут можна говорити, що немає там підстав. Чи могли мати якісь політичні інсинуації місце? Поки, скажімо так, аргументів на цю тезу, ми там не почули, так? Тобто немає якогось такого факту, конкретного, де Князів міг комусь там перешкодити і проти нього вчинили такі дії. Він там озвучував, натякав сам безпосередньо в суді, але ж це стратегія захисту, скоріше. Якщо будуть озвучені конкретні факти, конкретні моменти, де дійсно він міг комусь перешкодити там з влади, хто міг би вплинути на таке рішення, чи там безпосередньо комусь з НАБУ, тоді можна буде про цей факт говорити. Зараз ми бачимо те, що справа виглядає дійсно як в основі її корупційна складова. І навіть у випадку, якщо мають місце якісь політичні розбірки, це ж не позбавляє від відповідальності особи, яка отримує таким чином хабар, якщо це буде встановлено, звичайно, судом, але ми бачимо процес, що він, скажімо так, досить вагомо виглядає. Пане Ярославе, це найрезонансніша справа в історії України у вигляді 3 мільйонів доларів. Ще ніхто не отримував таку взятку. І тут, знаєте, дуже просте питання. Чи побачимо ми за ґратами дану особу? Я розумію, що в Україні є презумпція невинуватості, що поки вину не докажуть, ми не можемо звинувачувати пана Всеволода. Але все ж таки, чи можемо ми сподіватись на те, що створиться вже прецедент, і ми побачимо на лаві підсудних, побачимо вироки? Знаєте, багато хто говорить, назвіть вироки, коли там хтось з високопосадовців дійсно отримав реальний термін там за корупцію і так далі. І знаєте, тут як не парадоксально, але таким наглядним прикладом є суддя Зварич, який, по суті, відсидів весь свій термін, і це теж був високопосадовий суддя. Тобто парадокс ситуації в чому? Що саме в судовій системі перший вирок і був утриманий і доведений до кінця, і людина підозрювана
просиділа весь свій термін, який було виділено. Тому, можливо, і тут буде продовження. Тому це не буде, скажімо, прецедент з точки зору, можливо, високої посади, але не прецедент загалом в судовій гілці влади. Але справа сама резонансна. Ну, це затримання не тільки резонансне в Україні, це в масштабах, напевно, Європи всієї викликає там шок. Ну, це перша особа в судовій гілці влади, тому що Конституційний суд – це якби окрема, по суті, історія. То в даному випадку, ну, це дуже резонансна подія, і вона світові медіа, в тому числі, приділені її уваги і так далі. Тому увага буде дуже серйозна прикута до того річчя, до чого я кажу, що тут не так просто буде уникнути відповідальності, якщо тут є підстави якщо є підстави для цього. Це не рядова справа і не така, там, знаєте, де можна з часом призабути, з часом стихнути. Це навіть там не один з народних депутатів, чи не екс-міністр, чи екс-заступник міністра, там і так далі, де, як правило, йде справа. В даному випадку, ну, йдеться про дуже потужну фігуру, людину, яка навпаки мала чинити правосуддя. Вона діє от таким чином. І, звичайно, ну, якщо це буде доведено в суді, принаймні підозра на даний момент є дуже серйозна. Як це вплине на вступ України до Європейського Союзу? Тому що одна з вимог – це боротьба з корупцією. Позитивно чи негативно? Навпаки, що ми викриваємо корупціонерів, чи навпаки, те, що немає довіри до наших правоохоронних органів? Двояко. З точки зору боротьби з корупцією, це, очевидно, плюс. І тут, напевно, будуть схвальні відгуки, тому що коли українська правоохоронна система здатна такого рівня проводити затримання, це все-таки свідчить про, якщо і корупція, то, скажімо так, не тотальну, не кругову поруку. Але, з іншого боку, звичайно, питань дуже багато буде до судової реформи, де і так було чимало питань до України. Тут, очевидно, буде увага ще більш прикучіша, яким чином зробити так, щоб уникати такого роду історії. Тому що величезні зарплати, там гарантії соціальні, незалежність, яку отримали судді в порівнянні з попередніми етапами. Все це на практиці, ну, не дало можливості говорити про те, що корупція в судовій системі подолана. Навпаки, отримали ще резонансніше справу за всі понад 30 там років незалежності. Тому, думаю, от власне на судовій реформі, на судовій системі буде більше прикута ще увага, ніж це було до того, хоча вона і так була серйозно на порядку денному. Дуже вам дякую за роз'яснення та пояснення. На прямому зв'язку зі студією «Апострофи ТВ» був Ярослав Макітра, політтехнолог. До швидкої зустрічі.